І в продовження теми про ситуацію на Харківщині і комунікацію влади із суспільством говоримо із політичним експертом Ігорем Поліщуком. Вітаю вас, пане Ігоре. Вітаю. Чому, на вашу думку, такою закритою є наразі обласна влада? Чому Олександр Скакун особисто не коментує ситуацію із пандемією, яка в регіоні наразі вже є надзвичайною? Я думаю, тут багато є причин. Ну, одна з тих, що впадає в око, як то кажуть, полягає в тому, що ця команда була сформована ще тим губернатором, який на сьогодні вже відсторонений, Айною Тимчук. І тому, ну, той стиль, який вона заклала, стиль управління такий закритий, не спілкування з суспільством, ігнорування там третього сектору, тобто громадських організацій, ну і так далі. Тобто така максимальна непублічність, вона зберігається і сьогодні. Бо люди, які сьогодні залишилися при владі в обласній адміністрації, вони, ну, можна сказати, успадкували отакий непублічний стиль управління. Ну, тут ще такий є нюанс. Особливо активно спілкування між владою і громадянами відбувається коли? З боку влади. Коли є певні досягнення, а сьогодні ситуація протилежна, вона багато в чому є негативною. От пандемія – це ж тільки один з факторів, от ви сказали, про жахливі там жахливі темпи просування пандемії. Дійсно жахливі. Такими темпами ми в червону зону, я думаю, завтра, післязавтра попадемо. Але не тільки ж пандемія, а ситуація з зарплатами, а ситуація з робочими місцями, а ситуація з падінням виробництва. Вона ж тут козиряти нічим. І тому, мені здається, перш ніж там затівати якісь піар-заходи, от діюча влада, вона просто прораховує, а що ми будемо розповідати, коли отака ситуація, вона не поліпшується, а тільки погіршується. І тому, ну от, такі основні причини мовчання, ігнорування публічних якихось виступів і взагалі активності в медіасфері. Пане Гарну, журналісти також вже помітили і задають питання про відсутність брифінгів за результатами якихось заходів. Не знаємо, наприклад, чим закінчилась перевірка комісії МОЗу на Харківщині. Чому влада не доносить цю інформацію, якою б вона не була? Ну, знову ж таки, значить, нема позитивного для себе сенсу в них. Тобто, якби там були якісь прориви, якісь здобутки, досягнення, вони першими були зацікавлені це все розповісти і продемонструвати в медіасфері, от які вони ефективні управлінці. А так як відбувається навпаки, і ми бачимо, що ну просто немає позитивних результатів в жодній з сфер управління, за які вони відповідають, то така ж тому мовчання. Мовчання, яке, ну, має такий, мені здається, вимушений характер і викликано тим, що просто, ну, результати такі, що нема чим звітувати в позитивному сенсі. І от обрана така стратегія замовчування, ніж казати про себе щось негативне або констатувати негативне. Краще мовчати. От мені здається, просто така от обрана стратегія. Дивіться, ось ми про іноземні делегації, які начебто почали вже приїздити до Харкова, дізнаємося винятково з відомчого сайту адміністрації. А журналістів на ці зустрічі не запрошують. Так раніше не було. Брифінги за результатами також не проводять. Можливо, відповідь буде такою ж, але все ж таки чому? Ну, тут, можливо, знаєте, тут я б так пояснив. Просто в них немає відповідних технік спілкування, які, от, скажімо, відпрацьовані, ну, тою ж були Юлією Світличною, коли вона очолювала область. От пригадайте, що
кожна, ну майже кожного дня там приїздили. Харків став такою дипломатичною столицею тоді України. Приїздили люди, там посли, інші там дипломати провідні. І це все освітлювалося дуже-дуже так щільно і всебічно. І ну, було ж про що казати, там спільні проєкти, спільні якісь домовленості, були інвестиції доволі такі, ну, помітні інвестиції в економіку області. Сьогодні ж просто, можливо, і є якісь домовленості, просто ми про них не знаємо, і мені здається, просто тут немає відповідної уваги до цього з боку обласної адміністрації. А це, звичайно, неправильно, тому що сьогодні будь-який вам піар-спеціаліст каже, що подія не відбулася, якщо вона не знайшла своє висвітлення в засобах масової інформації. Це ж азбука сьогодні піар-менеджменту. Тому люди, можливо, просто не знають про це. Можливо, вони... Ну, не отримали відповідної підготовки, публічності. Тому що сьогодні вже поняття державна адміністрація – це застаріле поняття. Ми вже більше кажемо, як науковці, як фахівці, не стільки про державну адміністрацію, скільки про публічну адміністрацію. Public management, public administration. Це означає, що люди насамперед є обслуговуючим персоналом тої чи іншої громади. І вони не те, що мають проводити публічні заходи, це їхня основна робота – проводити публічні заходи і висвітлювати їх в засобах масової інформації. Якщо вони цього не роблять, тоді виникає питання про фахову підготовку і відповідність займаним посадам. Пане Ігоре, дякую вам за зв'язок. Гарного вечора. До наступних включень. Нагадаю, що ми мали пряму мову з політичним експертом Ігорем Поліщуком. Говорили про ситуацію на Харківщині і комунікацію влади із суспільством.